дрони, розвідниці, кулеметниці, бойові медики, навіть командири. На сьогодні жінки – це майже 20% військовослужбовців Збройних сил України. Важкої служби не бояться, особливого ставлення до себе не вимагають і не приймають. Стати до війська, кажуть, мріяли, і жодних проблем із гендером чи субординацією в українській армії немає. Репортаж Вікторії Гребенюк. Поставити черговий вогневий засіб, щоб спостерігали в 4 ока. І доповідь за будь-яких обставин. Тренер, секунду. Давай. 26-річна військовослужбовиця з позивним Дарка рік на посаді командира взводу. На передову дівчина потрапила з Києва. Каже, спартанських умов після життя в столиці не злякалась. В дитинстві відвідувала скаутський табір, вчилася в академії сухопутних військ. У 14-му приїжджала на фронт волонтеркою. На службі 2 роки. Пригадує, як спочатку ставилися побратими. Ставлення як до жінки. В нас є трохи в менталітеті це рицарство. Знаєте, оце от коли залазиш на беху, тобі подають руку там, або там. Ну, це для мене було дуже неприйнятно, тому що я військовослужбовець, я маю бути певного рівня. Зрідка дівчина дозволяє чоловікам проявити лицарство, тільки коли потрібно зробити надважку фізичну роботу. Зі ставленням до неї, як до командира, запевняє, проблем ніколи не виникало. Це армія, і субординація тут чітка. Немає поставатися питання. В них є обов'язки, вони їх виконують. Яка різниця, хто цю команду дасть? Чи це чоловік, чи жінка? А це бойовий медик з позивним Кова. З дитинства мріяла служити в армії. І понад рік тому потрапила до її лав. Я вважаю, що це не робота, а мрія для мене. Тому що я собі кожен день цікавий. На навчання різні відправляють. Я себе комфортно почуваю. Нема різниці, чи жінка, чи чоловік. Що треба, ну, ми все робимо. Знала з самого початку, що буде військовослужбовицею і Оксана, яка вже 25 років віддала службі у Збройних силах. І нещодавно обійняла посаду радниці з питань гендерної рівності. Але, каже, вирішувати якісь проблеми не доводилось і впевнена, що так надалі і буде. Адже чоловіки до жінок тут ставляться. Мабуть, навіть краще, ніж в цивільному житті. Звісно, поважають, тому що ми, мабуть, не завжди для них жінки. У військовій справі. Ми все ж таки військовослужбовці. Посаду радників з питань гендерної рівності нині запроваджують по всіх підрозділах Збройних сил України. Це вимога Радбезу ООН. Мета – підвищувати рівень обізнаності в тому, що права і можливості мають бути рівними незалежно від статі. Вікторія Гребенюк, Сергій Конопльов, «Факти ICTV».